Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Екс-президент Петро Порошенко повинен сісти за те, що не ввів воєнний стан в Україні в 2014 році. Таку думку під час ефіру на IOA-TV висловив суддя Конституційного суду у відставці Віктор Шишкін. Порошенко повинен сидіти в Лук'янівському СІЗО за те, що він не ввів воєнний стан в 2014 році. При воєнному стані можна розривати всі торгівельні зв'язки з державою-агресором. При цьому люди продовжують приносити гроші у церкву УПЦ, МП, а ці гроші йдуть державі-агресору, яка вбиває українців, Віктор Шишкін. Крім того, експерт зазначив, що в Україні багато років руйнували напрямок прокуратури для того, щоб з'явилися офшори. Нагадаю, що екс-прем'єру Кучмі дозволили приймати декрети, які дорівнювалися до закону, адже саме він створив олігархат в Україні, каже експерт. В свою чергу, віцепрезидент УСПП, голова комісії з питань науки та ІТ Іван Пітухов зазначив, що після виведення з-під прокурорського контролю органів влади в країні вирішили знищити працюючу систему. Ми бачимо бурхливу діяльність ДБР, НАБУ, але по факту суспільство не бачить жодних результатів. Будь-який орган повинен показувати свою ефективність, зокрема очистку держави та суспільства від тих елементів, які знищують його зсередини. У владі дуже багато гнид, і вся ця гидота якраз зайшла після зламу Конституції за часів президентства Порошенка, резюмує експерт. Зазначимо, що Петро Порошенко воєнний стан вів лише на 5-й рік ведення військових дій через загострення в Чорному морі. Тобто багато чинників вказувало на те, що таке рішення було політично мотивованим. У виданні The Washington Post навіть з'явилася велика аналітична стаття з припущенням, що Порошенко таким чином хоче отримати перевагу у своїй виборчій кампанії. Той час маневри президента скептично сприйняли як західні союзники, так і звичайні громадяни. Підкилимні ігри тодішнього очільника держави не могли не посилити в українському суспільстві підозри в узурпаторських схильностях Порошенка. Окрім політичних інтриг, Сивочолого нічого не хвилювало, адже ні втрата Криму у 2014 році, ні повномасштабні бойові дії на Донбасі не ставали підставою для запровадження воєнного стану. Тоді, в листопаді 2018-го, так званий гетьман всіма силами намагався розіграти карту головнокомандувача, літаючи по країні у військовій формі і намагаючись продемонструвати, що він тримає все під контролем, на все електоральне поле, волаючи передвиборче гасло «Армія, мова, віра». Як результат, мізерні 25%. Дослідник аналітичного центру «Атлантик Консіл», відомий критик влади п'ятого президента України Максим Ріставі, для американського видання «The Washington Post» висловив слушну думку про те, що ухвалений воєнний стан в Україні в листопаді 2018-го взагалі міг стати смертним вироком для української демократії. «Ми не можемо довірити свавільні повноваження президентові, який продовжив вести політику з тими самими олігархами, які керували цією Україною, як своєю власністю протягом останніх двох десятиліть. Ми не можемо довіряти президентові, який систематично не гарантує захисту журналістів, інформаторів, активістів громадського суспільства та меншин, які відмовляються розкривати деталі своїх недавніх зустрічей з правою рукою Путіна в Україні Віктором Медведчуком», підкреслював Ріставі. Сам Порошенко на запитання журналістів, чому воєнний стан було запроваджено так пізно, виправдовувався. Він цинічно заявив, що те, що відбулося 25 листопада, надзвичайна подія. Вперше за 4,5 роки російської агресії без будь-яких зривань шевронів, без будь-яких зелених чоловічків, Росія атакувала українські кораблі, сказав тоді Порошенко. Однак ці спроби Порошенка відбилити репутацію виявилися марними. Наміри хоч трохи відтермінували свою політичну смерть, з гуркотом провалилися. Було занадто пізно. Люди хотіли воєнного стану 4 роки тому, у 2014-му, а Порошенко був проти цього. Тоді він по класиці своєї автобіографії переживав лише за власне збагачення, а не за долю країни. Для контрасту, як тільки 21 лютого 2022 року президент-диктатор РФ Володимир Путін підписав укази про визнання Республік Ордло, а також підписав угоди про дружбу та співпрацю з ватажками сепаратистів Денісом Пушиліним Орло та Леонідом Пасічником Орло, Рада національної безпеки та оборони вирішила запровадити терміновим рішенням надзвичайний стан на всій території України, крім Донецької та Луганської областей, де вже діє надзвичайний правовий режим. Своєю чергою Володимир Зеленський чітко окреслив, що як тільки країна-агресор наважиться на повномасштабну війну, Україна веде воєнний стан і гідно відповість на будь-які провокації. Також очільник України попередив Путіна про розрив дипломатичних відносин і стримав своє слово. 24 лютого Володимир Зеленський показав себе гідним називатися президентом нашої країни, змусивши весь світ пишатися мужністю та спротивом української нації, а ЗСУ до сьогодні дають жорстку відсіч ворогу. Можливо, якби таким чином поводився в далекому 2014-му Петро Порошенко, не показуючи слабину, без лицемірства перед диктатором і без жмуруку «Большое спасибо», Путін не наважився б на такий самовбивчий крок 24 лютого. Однак натомість п'ятий президент України підписав жалюгідні та позорні мінські угоди, щоб потім грабувати не лише власну країну, але й армію, яка її захищає. Однак сталося так, як сталося. Історія розставить всі крапки над «і», а в її підручниках буде чітко зазначено, хто в важкий час був справжнім лідером України, а хто її дешево продав. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.